Доброго дня. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» готова розповісти про події вівторка, 16 жовтня, які стали нам відомі на 13:30. В студії ведуча Світлана Поробок. Пам'ятний знак захисникам України відкриють сьогодні о 15-й годині на території Хмельницького військового шпиталю. Про це повідомив офіцер регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Андрій Агеєв. За його словами, відкрити меморіальний знак планували до свята Покрови, та через військові навчання в Царокостянтинові цю подію перенесли на сьогодні. Як повідомив Андрій Агеєв, пам'ятний знак буде у вигляді каменю з меморіальною дошкою. Більше про його відкриття розповість моя колега Ірина Хижа в вечірніх випусках новин. 45-річний чоловік під час пожежі загинув у Хмельницькому. Це сталося вчора близько 17-ї години. Як повідомив начальник чергової зміни обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Олег Криворучко, на вулиці Глінки в обласному центрі загорілася літня кухня. Ймовірною причиною пожежі, каже Олег Криворучко, стала необережність під час паління. Під час прибуття до місця виклику за адресою вулиця Глінка, 1, було встановлено, що з вікон літньої кухні йде дим. В процесі проведення розвідки та гасіння пожежі було виявлено тіло чоловіка. Пожежа була ліквідована на тій площі, яка була до прибуття пожежних підрозділів. Нових керівників територіальних громад обиратимуть у Хмельницькій області. Про це повідомив голова обласного осередку Комітет виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, 23 грудня в Білогірському, Славутському та Теофіпольському районах відбудуться вибори на посаду сільського голови та депутатів селищної ради. Прийнято рішення про вибори в Хмельницькій області в трьох територіальних громадах. Це в Білогірському районі, Ямпільська селищна територіальна громада. Будуть вибори селищного голови громади і селищної ради об'єднаної територіальної громади. В Славутському районі Улашанівська сільська рада, менше не сільська, об'єднана територіальна громада сільська. Будуть вибори сільського голови об'єднаної територіальної громади Улашанівської і вибори депутатів сільської ради об'єднаної територіальної громади. І в Теофіпольському районі Новоставецька об'єднана сільська рада. Теж будуть вибори голови і депутатів сільської об'єднаної територіальної громади. За словами Юрія Ануфрієва, на Хмельниччині сформовані не всі тергромади. За перспективним планом формування територій громад області їх має бути 62. Наразі сформовано 41. Наше зовсім практично не створені територіальні громади в Старокостянтинівському районі, там дуже мало охоплено. Ну і ще в багатьох районах ще не вирішили жителі населених пунктів, до якої громади їм приєднатися, чи яку громаду їм створити. Тому процес буде продовжуватися і після нового року. Центральна виборча комісія тільки призначає вибори. Далі створюються територіальні виборчі комісії в кожній з цих громад, які я назвав. І ці територіальні комісії будуть проводити вибори, вони будуть створювати дільниці, будуть займатися організаційним процесом, і тим займаються місцеві ради і адміністрації. Самою технічною роботою, а самою роботою безпосередньо вибори займаються територіальні виборчі комісії. Прем'єру програми «Ком-Аніма» «Музика золотого барокко» представлять у Хмельницькій обласній філармонії. Про це повідомила солістка Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маленюк Ірина Ключковська. За її словами, концертну програму вона виконає із заслуженою артисткою України Наталією Молдован. Звучатимуть арії з опер та окремі вокально-інструментальні твори. Концерт буде складатися з творів епохи барокко. Музика надзвичайно чудова, прекрасна по звучанню, по внутрішньому наповнені. Вона надзвичайно колоритна, дуже гарна для сприйняття, наповнена змістом внутрішнім. Я думаю, що для слухача і для глядача буде велика насолода поринути власне у цей епоху барокко. Прем'єра програми «Кон Аніма» «Музика золотого барокко» відбудеться сьогодні у Хмельницькій обласній філармонії о 18:30. Перемогою 2-0 завершився шостий тур дитячої футбольної ліги України поміж юнацькими командами першої ліги. Команда Хмельницька дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 Ю-15 зустрічалася з львівським «Динамо». Подробиці в сюжеті. –
Шостий тур дитячо-юнацької футбольної ліги України серед юнаків 2004-2005 року народження відбувається тут, у Хмельницькому, на полі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Зустрічається місцева команда та гості – львівське «Динамо». Відкрили рахунок на початку першого тайму гравці Хмельницької ДЮСШ-1. Цей гол ви зараз бачите. У другому таймі хмельничани забили ще одного. Львів'яни 4 рази були близькі до гола та перепускалися помилок, каже їхній тренер Павло Пронь. Бачили не фарт, який спіткає вже нас кілька матчів. Забили 4 гола з офсайду, не забили пенальті, ну це все ясно. Тим. Ну, дійсно, помилки, да, 2 гола, 2 наші помилки. Турнірне становище обох команд у групі до цієї зустрічі було приблизно однакове, посередині з 10 команд. Перемога була потрібна обом, каже капітан команди Хмельницької ДЮСШ-1 Єгор Юлтуховський. Ці три очки були нам дуже потрібні, і ми мали перемагати в цій грі. Гра була тяжка, суперники були також не з легких, але наша команда грала, як ми грали за усю команду, кожен не за себе, а за команду, і ми перемогли. Тренери львівського «Динамо» кажуть, їхнім підопічним у цій зустрічі не пощастило. До цієї гри ми були чуть-чуть нижче середини турнірної таблиці. Були завдання, звісно, вигравати, так як на кожну гру. Але зараз ми переживаємо якусь таку чорну полосу загалом в команді. Тобто, що ми минулого сезону ми грали по старших, тобто ми грали по 2003-му. Можна сказати, що результати були навіть кращі по старших дітях, ніж зараз. Тобто це треба вибиратися з цієї кризи, будемо працювати. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділяцентр. Команда Хмельницької ДЮСШ-1 після перемоги над львівським «Динамо» посідає третє місце в групі. Команда Хмельницької ДЮСШ-1 Ю-17 після шостого туру на третьому місці першої ліги. У цій лізі грають, вибачте, на восьмому місці. У цій лізі грають і дві нетішинські команди – «Еліта Буд». Вони теж мали черговий тур чемпіонату України дитячої футбольної ліги. Зустрічалися з новояворівськими командами Львівської області «Янтар». 17-річні юнаки програли 0-1, і тепер їхнє турнірне становище шосте. 15-річні футболісти Нетішина виграли 3-1, і тепер команда посідає четверте місце в групі. Ці змагання дають можливість нашим юним футболістам проявити себе для того, щоб в майбутньому представляти нашу Хмельницьку область в головній команді нашої області. Це Поділля Хмельницький, яка приймає участь у змаганнях другої футбольної ліги. Ну і надалі, якщо проявить себе краще, значить вони можуть брати участь і в змаганнях першої, і навіть прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу. Нагадаємо, в юнацьких змаганнях з футболу нашу область представляють 8 команд. Крім ДЮСШ-1 та нетішинських команд, це 4 хмельницького клубу «Поділля». Результати зустрічі команд цього клубу ми повідомимо в наступних випусках новин. І в чемпіонаті області з футболу серед чоловічих команд визначилися фіналісти змагань. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов каже, вони стали відомі після двох останніх зустрічей чемпіонату області. Вирішувалась доля команд, які братимуть участь і у фінальному матчі, і матчі за третє місце. Так, в Нетішині зустрічались команди «Енергетик» Миклуш Нетішин та Евеліна Ярмоленці. Матч закінчився в нічию 1-1. Команда «Енергетик Миклуш» набрала рівну кількість очок з Евеліною Ярмоленці, але в них краща різниця забитих і пропущених м'ячів. Саме цей додатковий показник і дав право команді з Нетішина брати участь у фінальному матчі. В іншій грі з'ясовували фіналіста команди «Промі Хмельницький» та «Перлина Поділля» Білогір'я. «Промі Хмельницький» забив 2 сухих м'ячі у ворота «Перлини» і теж братиме участь у фінальній матчі першої ліги чемпіонату Хмельницької області. За словами Миколи Кузнєцова, за третє місце чемпіонату області гратимуть Евеліна з Ярмолинців та лісівники Шепетівки. Зустрічі планують провести в наступні вихідні. Наступний випуск новин вийде в ефір о 17-й годині. В цій студії для вас працюватиме Дарина Денисенко, а я з вами прощаюся. До завтра.